Мої вітання. В ефірі телеканалу М-Студіо програма «Діалоги». Сьогодні говоримо про реалії та перспективи українського кінематографа. У нас в гостях кінопродюсерка Катерина Мізіна, яка привезла в Ужгород стрічку «Документальне кіно. Людина з табуретом». Знайомтесь. Ну, власне, почнемо з того, чи є в Україні кінематограф. Кінематограф, звісно, є. Ну, як же? Він є, ну, вже інше питання – як він розвивається, чого більше є, яких фільмів, коли він почав з'являтися. Ну, тобто він завжди був, якщо взагалі в історію зазирнути, то українське поетичне кіно взагалі дуже відоме у світі. Це така історична, ну, така наше надбання, саме кінонадбання, не Радянського Союзу, а саме українського кіно. Тому так, і зараз таке відродження українського кіно. Тому що сьогодні знімають? Багато дуже чого знімають. Тобто, якщо подивитися просто на звіти навіть фільмів, які знімаються за підтримки Держкіно або державних інституцій, такі звіти, таку інформацію можна знайти в мережі, а це далеко не всі фільми, то навіть там знімається по 50 мінімум фільмів на рік. І серед них анімаційні фільми, ігрові фільми, документальні, комедії, ну, все, що завгодно, насправді. Якби інше, ну, моя тема більше – це документальне кіно, і воно почало розвиватися, і такий набуло такого більшої популярності, інтересу глядачів. І, в принципі, навіть режисери почали, ну, я би не сказала так, ну, можливо, навіть хтось перейшов з ігрового в документальне, або почали робити документальне це от під час революції, після революції, коли наша реальність стала, ну, настільки важливою і настільки гострою, яку завдяки інструменту такому, як кіно, можна було от розповідати цю історію і кричати таким чином, от якби та всі митці, ми кричимо про наш біль зазвичай. От тому, власне, ну та такі відродження документального кіно від 2014 року. От воно найбільш таке, я думаю, яскраве явище в кінематографі українському. Як це бути продюсером в Україні? Складно. Ну, складно, але дуже цікаво. Я продюсеркою стала дуже так, ну, випадково, можна сказати. Тобто я не навчалася на цей фах. Я довгий час була журналістом, і в журналістиці, в принципі, теж обрала тему кіно собі, тому що вона мені була цікава, але перейшла саме з журналістики, саме в кіновиробництво, в ролі продюсера, тому що, ну, така була потреба. Тобто так ми завжди зараз робимо. Тобто один солдат, він має бути універсальним, так, от в кіно принаймні. От, і тому я вчилася вже в полі, як кажуть, от просто вже на практиці. І фільм мене перетягнув кінематограф Леонід Кантер, і він... Ми разом створювали фільми про війну, «Добровольці Божої Чети» і «Міф». От, і, ну, виявилося, що це справді дуже цікаво, і в мене якось просто це почало виходити, і тому я це все так і там і залишилася. І взагалі так складалося, що всі фільми, які ми робили, вони не те, що, знаєте, так народжувалися в таких творчих муках, а про що би зробити кіно. Тобто кожна історія, яку ми розповідали, вона була, ну, на часі, вона сама нам, ну, реальність якось сама підказувала, що варте уваги, яку історію дуже треба зараз розповісти. От, і тому от так воно ніби якось так стихійно я сюди потрапила, але, ну, в результаті я відчуваю велику потребу в тому, що я роблю, ну, таку потребу і собі висловитися, і в тих, кому я ці фільми показую. Тому складно, але цікаво. Чому саме документальне кіно? Чи пробували себе в інших жанрах? Ну, в інших жанрах не пробувала, тому що, я ж кажу, я буквально от не так давно взагалі в кіно в ролі продюсера. Але оскільки в нас фільми документальні, вони дуже... Ну, вони об'єднують багато жанрів, оскільки в фільмі «Міф» ми почали такий експеримент з анімацією, ми поєднали документальне відео, документальні кадри і, в принципі, історію з казкою і з анімацією, тому, ну, власне, якби можна сказати, що я і анімацією теж там якби частково займалася, але в цьому фільмі «Людина з табуретом», який зараз я показую по Україні, він...
Ну, цей фільм є таким, ну, справді він дуже багато чого об'єднує в собі. Він, звісно, не ігровий, ну, не пробувала ігрове саме кіно, але він така, я його називаю така документальна казка або такий жанр, якийсь магічний реалізм, тому що він, ну, тобто, коли ти дивишся на цю історію, на цей фільм, то багато хто просто каже, що, ну, не вірить, що це справжнє. Тому він однозначно художній, цей фільм, і, в принципі, всі фільми, які ми робили, вони художні. Це, ну, багато хто плутає ігрове і художнє кіно, то художнім кіном може бути і документальний фільм, тому що він викликає емоцію, він використовує художні засоби, і тому вони такі, якби, багаті, і не, ну, скажімо, не ті фільми, які робить там для телебачення, не знаю, CNN там, та, ну, якщо узагальнювати. Отак. Катерино, як ви вважаєте, є перспективи в українського кіно? Перспективи українського кіно в масштабах світового, вони, звісно, є, тому що кіно, ну, навіть зараз є багато досягнень українських фільмів, українських режисерів в світі, на світових фестивалях, тобто на кіноринках. Ну, наших кіновиробників знають, дуже цінується наша школа, кіношкола. От, і хоча зараз вона теж так перебуває в складній, в складному стані, там, якби, кіноінститути, університети, все потребує підтримки держави. І оскільки зараз ми трошки в іншому стані, наша держава, ну, мусить розділяти ресурси не тільки на культуру і на кіно, тому кіно розвивається досить повільно. Але і досить швидко, якщо подивитись на те, як воно жило останніх 15 років після незалежності, скажімо так. Тому, як на мене, то кіно зараз просто, от, ну, це якийсь вибух, який повний таких дуже свіжих ідей, тому що, ну, я ж знову повторюю, якби, наша реальність, от коли люди перебувають в таких, от, в часі, коли йдуть зміни, великі зміни в країні, в свідомості, в людей, в цінностях, вони безумовно відображаються в культурі, в якихось мистецьких проявах. І от в кіно вони зараз, ну, відображаються дуже яскраво, і це зацінює весь світ. Тобто, я думаю, що увага до українського кіно зараз з'являється, і вона є. Можна згадати, ну, безліч нагород, навіть на Каннському фестивалі Лозницю знають всі, тобто його фільми, ну, це так, такий, можливо, така візитна картка, так, якби на Оскар номінувалися багато наших фільмів, навіть в, от, 2 роки тому, можу помилятися, Романа Бондарчука фільм «Українські шерифи», це документальний фільм, який увійшов, от, в цей лонгліст Оскара, тобто це вже багато про що говорить. Ну, фільми, які показуються за кордоном, фільм «Лем'я» Слабошпицького, він йшов в прокаті, фільм, ну, із ігрових фільмів, можливо, анімаційні фільми, я точно знаю, що теж дуже, дуже відомі, якби, ну, так, звісно, якби, з кількості великої якісь частково щось з'являється на світовій, на світовому ринку чи на світовому арені, там, та, цей кіно. От, але перспективи однозначно є і дуже, я думаю, такі дуже райдужні. Принаймні, я так, мені властиво так думати, що все буде дуже гарно. «Людина з табуретом». Чому така назва? До назва фільму «Людина з табуретом» походить від історії, яка в фільмі. Тобто це історія про людину з табуретом. Це історія про табурет Німандри, мандрівника, режисера Леоніда Кантера, який давно дуже, більше там, майже 15 років тому, вигадав таку гру з друзями, сидячи на кухні, попиваючи чай на табуретках. Вони мріяли, якось так обговорювали, чим би їм хотілося займатися, бо на той момент займалися такими комерційними якимись замовленнями в сфері реклами, кіно. От, і вирішили, що хотіли би мандрувати і знімати фільми про те, що їм цікаво, а цікавий їм був світ, і вирішили піти мандрувати, знімаючи документальні фільми. Але, знаючи, як жив Леонід, або я можу вам розказати, що він ніколи не робив нічого просто так. Тобто купити квиток в 2 боки, поїхати кудись зняти фільм, це було не про нього. От, тому він все це запакував в таку от грандіозну гру, яка називалася «З табуретом до океану». Правила полягали в тому, щоб віднести 4 табуретки на береги 4 океанів. Віднести будь-якими шляхами, якими доведеться, будь-яким транспортом, майже без грошей. Тобто вони
от-от тільки-но студенти були, і на довгі мандри грошей багато не брали з собою, а брали свій креатив, брали з собою українські пісні, українську культуру, несли її в світ, показували вуличні вистави на вулицях, тобто вони всі були дуже творчі, і знімали про все це документальні фільми. От, і, власне, цей фільм «Людина з табуретом», він завершує цей цикл розповідей про табуретні мандри, але, зокрема, він розповідає історію життя Леоніда Кантера, тому що воно набагато більше, ніж тільки лише цей мандрівний проект. І він, цей фільм з'явився вже після смерті Леоніда, і тому ми вирішили якби зробити його таким більш, ну не знаю, це фільм про Леоніда. Щодо головного героя стрічки Леоніда Кантера, ви були особисто з ним знайомі. Розкажіть про нього. Ну, це людина фестиваль, людина режисер, він створював довкола себе якісь фантастичні світи, в які захоплював всіх довкола, які просто, от якщо хтось, ну ніхто не міг пройти повз. Тобто завжди, якщо щось робить Леонід, він залучав, об'єднував довкола себе і довкола своїх ідей дуже багато людей. Цим самим надихав людей на створення якихось своїх ідей і втілення їх. Тому ну, це людина, яка змінювала життя інших, не тільки своє. Як ви вважаєте, чи настане колись той час, коли люди йтимуть в кінотеатр на українські фільми? Ну, цей час уже настав. Я вам скажу по секрету, може, до Закарпаття він трошечки ще не дійшов, тому що це дуже не однорідна ситуація по Україні. Українські фільми в кінотеатрах вже показують, їх показують в певній кількості, оскільки в кінотеатрів є зобов'язання показувати. Це якби дуже гарне правило, яке завели і на радіо, ці квоти українського продукту, контенту. Це якби робить якусь, ну, воно спершу було ніби так примусово, і багато хто почав опиратися, що, ну, що ж це, якщо український глядач не йде на українське кіно, то чому ми маємо його показувати? І ця дилема поки що вона є, оскільки є в цій ситуації є троє задіяних учасників: це кіновиробництво, кінодемонстратор, так, от кінотеатри, ті, хто показує це кіно, і глядач, ті, хто дивиться. Так от цей трикутник, він поки що такий ще дуже хиткий. Тобто щось уже, от кіновиробництво, воно вже розвинулося, воно вже має, воно вже виробляє продукт, воно вже дає контент для того, щоб показувати. Демонстратори, кінотеатри, вони так, вже ніби згодні, тобто їм можна довести, що цей фільм цікавий для глядача. Якщо, але поки що так виходить, що кіновиробники, ну принаймні я зі свого досвіду кажу знову ж таки, кіновиробники, вони теж мусять робити таку дуже потужну рекламу. Це не працює так, типу, ну немає довіри в глядача, що о, український фільм, ну просто піду подивлюся. Не буду там перевіряти, чи він отримав якісь нагороди, тобто немає глядача поки що, і в кінотеатрі, відповідно, довіри, що український продукт, українське кіно може бути хороше і цікаве, і якісне, отак, апріорі. Тобто зараз поки що є ще ось цей сумнів, що, ну, давайте ми подивимось, давайте потестуємо, давайте зробимо один показ, і якщо там глядачі прийдуть, то можемо зробимо другий, а може тоді вже прокат. І ось ця, якби, система, вона з часом, навіть за той час, який ми працювали, я працювала з кінотеатрами, з нашими фільмами, починаючи з фільму «Добровольці Божої чити», який, до речі, в Ужгороді був в кінотеатрі, «Доміон», здається. То відтоді, від 15-го року, от за 4 роки, ситуація змінилася дуже. Тобто ми, «Добровольці Божої чити», фільм документальний, ми просто його отак от, ну, ну, ми всунули, просто засовували, запихували в ті кінографіки і доводили, що, будь ласка, цей фільм буде дуже цікавий глядачам. І глядачі самі ходили в кінотеатри і казали, ми справді дуже хочемо цей фільм. То зараз часом фільм «Міф», наприклад, який був минулого року в прокаті, в 18-му, він був в 35 містах України. Тобто це найширший прокат документального кіно в кінотеатрах в Україні. Тобто український от фільми загалом, у них значно краща ситуація. Ігрові фільми краще йдуть, наприклад, там «Сторожова застава», можна згадати. Так? Багато є фільмів, ну, кінокомедій. Це також тематично можна розділити, що людям зараз цікаво. Хтось втомився вже від якихось складних тем, від війни, тому йдуть на комедії. Хтось потрібно якесь таке
щось контент для сім'ї, для сімейних, так? Оце мультфільми, там ось ця викрадена принцеса, яка зібрала там якісь рекордні суми саме в кінотеатрах. Тобто всі ці явища, вони заслуговують уваги і, ну, якщо от в когось не вдалося, як чийсь фільм не взяли, от скажімо, як зараз фільм «Людина з табуретом», от на Західній Україні дуже в багатьох кінотеатрах не взяли в прокат. Знову ж таки, після успішного досвіду з фільмом «Міф». Тут це говорить про те, що, ну, значить, складні теми, бо фільм такий, ну, він специфічний, принаймні так може здаватися, звучати, так, ніби про мандри, про це історія українського режисера, документальний, тобто щось, ну, якась була недовіра, знову ж таки, ось ця від кінотеатрів, чи буде це цікаво глядачу. Тому от ми, як виробники, ми робимо надзусилля для того, щоб довести в рекламі якісь, і напряму рекламуємо свої фільми глядачам, щоб кінотеатри побачили, що є запит від глядача. І ми дуже часто от сюди, в Ужгород, ми приїхали на запрошення глядачів. Тобто ми не шукали контакт, от нам треба показати фільм в Ужгороді, то ану піду пошукаю, де я його покажу. До нас звертаються, і в такі міста значно приємніше їхати, тому що розумієш, що є запит, є від глядачів, є, от, наприклад, Ілько Гелері, є простір, який хоче теж демонструвати, йде на зустріч. Якби ми залюбки, звісно, це не той рівень якості кінопоказу, як міг би бути в кінотеатрі, бо все-таки є, ну, якісь вимоги технічні, ми робили фільм для кінотеатрів, але ну, ми не відмовляємо, якщо глядачі дуже хочуть побачити фільм, то завжди їдемо і показуємо. А є регіони, де ви показали стрічку в кінотеатрах? Так, звісно, цей фільм був показаний в 15 містах, я можу там зараз трошки помилятися. Ми зробили прем'єрний тур, це такі прем'єрні покази напередодні прокату, включно з Києвом, з київською прем'єрою, це було ще в лютому, і там було 10 міст. Це були покази в кінотеатрах, в мережах, в хороших якісних кінотеатрах. І потім, після того, почався прокат от в 15, там близько 20 кінотеатрів по Україні. В Києві там було більше, ну, в великих містах там інколи було по 2, по 3 кінотеатри. От. І, ну так, 15 міст показали його в прокаті. Для документального фільму, знову ж таки, це не міф, не 35 міст, але тим не менше. От. І зараз я вирішила зробити такий другий тур. Другий раунд, і я поїхала з фільмом по містах Західної України, де справді от кінотеатри не погодилися взяти на нашу пропозицію, не відгукнулись, але є пропозиція і запрошення від глядачів. Тому я показала вже був Острог, був Івано-Франківськ, Тернопіль, Ужгород от зараз, і вчора був Дрогобич. О. Дуже цікаві такі міста, тобто, ну, ніби там є теж кінотеатри, але це не, я думаю, що багато українських фільмів сюди просто не доїжджає через те, що кінотеатри, знову ж таки, не йдуть на зустріч і самі теж не допомагають донести кіно до глядача. Як вам Закарпаття? Чи вперше ви тут? Ні, в Закарпатті не вперше. Ну, звісно, була от з фільмом «Добровольці Божої Чити». У нас тоді був такий теж великий тур, були в Мукачево, були в Ужгороді у вас. Дуже люблю. У мене тут друзі в горах, мають хати. Ми їздили в гості. Люблю дуже ваше. І завжди у вас тепліше і дуже багато квітів. Це я ваше місто дуже за це люблю. Ну, звісно, за багато інших речей, але це навесні цьому не можна не радіти. Користуючись нагодою, зверніться до закарпатців. Ну, оскільки багато хто з закарпатців, багато хто з вас не потрапить на фільм «Людина з табуретом», бо він всього лише один раз і сьогодні, а програма, швидше за все, вийде навіть пізніше. Але передам трошки цих ідей з фільму вам зараз. Я думаю, що кожному не завадить трошки більше вірити в свої сили і більше вірити в те, що мрії насправді здійсненні. Головне – мріяти. І не тільки мріяти, а потім ще просто зрозуміти, що вони здійснюються, ці мрії, якщо їх здійснювати. От, і мандрувати світом, мабуть, мріє багато хто. І мандруйте, здійснюйте мрії, не сидіть на місці, розвивайтеся і даруйте любов один одному. А які ваші мрії і плани на майбутнє найближче?
Ну, зараз усі плани на найближче майбутнє пов'язані з фільмом «Людина з табуретом», бо дуже хочеться цю історію розповісти широко у світі. Зараз почався тур фільму в США, там режисера відправила туди, сама лишилась поки що в Україні. Але далі, ну так, показувати, розповідати цю історію, вона того варта. І мандрувати, дуже, дуже хочеться мандрувати, і мрію подорожувати в Африку. Через весь континент, якщо вдасться, тому якось так. Наша історія, наша спільна історія з Леонідом, вона завжди була тісно пов'язана з мандрами, і ми мандрували вже в Африку в кілька країн, і там в нас така спільна була мрія поїхати далі. Ну і, звісно, фільм, і, звісно, сам Леонід, і взагалі останні 6 років мого життя, вони от так якось мене занесли от в цей вектор, тому зараз без мандрів не можу собі уявити життя. Що ж, Катерино, дякуємо вам за розмову, за українське кіно. А вам, телеглядачі, що були з нами, ви дивилися програму «Діалоги» на телеканалі М-Студіо. Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого.